Віктор Володимирович Свінарьов, доцент кафедри рисунку Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури України, заслужений діяч мистецтв України, член Національної спілки художників України, людина, яка бере участь в багатьох виставках і в Україні, і за її межами, експонує свої твори і в Європі, і в Америці. Людина, чиї роботи зберігаються у фондах Міністерства культури України, Національної спілки художників, в приватних колекціях Австрії, Голландії, Ізраїлю, Канади, Сполучених Штатів Америки тощо. Чи можемо ми вважати мистецтво створення портрету окремим самостійним різновидом художнього мистецтва? Можемо погодитись з вами. Це окремий жанр, так, і колись він був, вважався найвищим жанром серед усіх останніх, саме мистецтво портретне. Це той жанр, де не збрешеш. Тут, так. Скажімо, до того ж, тут художник повинен вміти малювати. Для мене, як для рисувальника, людина, яка викладає рисунок і займається все життя поряд з живописом і рисунком, да, от я і вважаю, що це окремий вид мистецтва і такий найвищий. Портрет – це все ж таки рукотворне, от, ну, зроблений художником. Одна справа, що вручну зроблено, навіть там, можна і за півгодини. Ну, якщо рисунок, це зробити рисунок, да, там, олівцем або там пастель, чи там сепія, сангіна, можна і за півгодини зробити. За півгодини? Так. Неймовірно. Ну, в 11-му році я робив виставку саме рисунків, портрети там, коли зробити портрет, ну, олійними фарбами, ну, тут 3 години потрібно. Ну, іноді за 2. Я так вважаю, навіть, що рисунок і не треба більше. Тут вже, ну, я вже там дійшов до того, що міг вже в один дотик. Тобто, ну, нічого не виправляючи, а просто як провів лінію там, от вона і залишилась. От так. І кілька було таких вдалих. Ну, я подарував академії там. В архіві зберігаються портрети професорів, там, викладачів наших. А пам'ятаєте перший портрет, який ви написали? Це вже після закінчення інституту, тоді ще академія інститутом звалася. Да. Так це був от портрет Надії Джулай. Це була дружина, ну, вже покійного друга, мистецтвознавець він був. Ну, я його так зробив ще в такому стилі, да, академічному, там, класичному. Ну, промайнуло таке слово. Вчився, да, в інституті, там, накінчив, у нас же ж в радянські часи вчився. Реалістична школа, і нікуди в бік не можна. Ну, ви знаєте... От, і потім вже, і зразу ж почав викладати, якщо я вчу студентів саме академічного мистецтву, то я вважав, що я повинен робити саме так, як приклад, показувати. Чи є зараз в Україні продовжувачі, ваші продовжувачі серед випускників, або, можливо, люди, яких ви відчуваєте своїми друзями по духу, такими близькими по духу серед художників, які також займаються портретизмом? Один мій учень так вчився, да, в мене, ну, вже закінчив досить давно такий Віктор Левченко. Навіть отримав от заслуженого художника. От, це. От. Але він вчився на реставрації. Тобто навіть і живописний не закінчував факультет. Але вже, вхопив щось. Але так, да, ну, реставратори вони можуть зробити деталь, от десь це є. Я чув багато добрих слів про Михайла Гуйду. Я, наприклад, це його навіть вважаю вчителем, хоч він на рік пізніше мене закінчив академію. Професор, керівник майстерні, академік, народний художник, тобто всі регалії в нього є. Я особисто вважаю його найкращим художником, ну, саме реалістичному стилі і портретистом. Митці, ось сучасники, вчать одне одного?
вчаться, якось знаходять в полотнах, в роботах інших митців щось таке, що беруть собі на озброєння? Чи трапляється таке? Я просто згадую, був такий Моїсеєнко Євсей Євсеєвич, ну, в Пітерській академії, да. Так в нього учні були, так всі майже робили під нього. Ну, це було так, ну, правда, ну, з них там декілька там стали відомими, да. Але там сапог писав Моїсеєнко, так і учень його сапог робить, ні, ну, чобіт. Є провокативне запитання. Не ображайтеся, зразу скажу. Іноді, коли я замислююся над мистецтвом художників, які пишуть багато портретів, хочу їх запитати, що це для них? Це спосіб заробітку чи спосіб самовираження? Чому? Я зауважу відразу, я знаю просто історію одного відомого художника, це початок 19 століття, він позиціонував себе як баталіст, але в нього ніяк не складалося з баталіями, а для того, щоб вижити, він писав портрети. І ось, суто кажучи, в історію увійшли перш за все оці його портрети, включно там з героями війни 1812 року, інші, багато портретів чудових, блискучих, але він їх писав не для того, щоб залишити як спадщину. Натомість вони стали його головною художньою спадщиною. Цікаво, як зараз складається. Все ж таки портретизм – це спосіб виживання чи спосіб художнього вираження, самовираження? Кажу так. Якийсь час в мене були роки, да, я саме замовні роботи робив, щоб зараз спокійно просто писати для свого насолодження. Для душі. Так, да, для душі. Якщо були замовники, я собі уявляю, що замовник – це така трохи іноді капризна, напевно, людина. І чи існують, чи стикалися ви колись з примхами замовника, який хотів, щоб на зображенні він був кращий, ніж в житті? Портрет одного робив, однієї людини, да, але там портрет був з собакою. У нього був великий пес, мастіна, неаполітана там. 90 кілограм чи щось. От. І саме з ним він хотів, щоб от він любив його дуже. О, там він сидить, значить, собака. Так я скажу, що звичайно, собаку я там сфотографував, і, бо тварин з натури там навряд чи хто пише. Ну, хто б там сидів, да? Да, ну, пса, да, фотографував там як. От. Ну, самого Григорія цього, да, я начерки там робив, да, все, з натури. Прийшов, подивився, так він з своїм образом, він зразу погодився, все нормально. А от з приводу собаки мені прийшлось там десь більше часу вистрити на собаку. Каже, то шорстка не так блищить, то очі не такі. Дуже любив собаку. Напевно, в цьому плані набагато легше писати автопортрети. Принаймні, тут вже ти сам собі замовник і сам собі виставляєш критерії. Ніхто вже тут не влізе. А чи важко писати автопортрет? Ну, робив кілька. Ну, якщо за життя, то багато. Під час навчання там доводилось. Тобто, ну, багато робіт. Я б не сказав, що це важко, це, мені здається, це і найлегше. Начебто сам себе більше знаєш і можеш собі позувати, як хочеш. Пригадую цю смішну історію, коли жінка купила на базарі картину, було написано, що це автопортрет Репіна. Вона купила задешево, там якась 10 карбованців, і потім, коли показали Репіну, він сказав, що Репін сказав, що ні, це не мій, і написав, це не Репін. І вона вже з цим автографом самого Репіна, Іллі Юхимовича, продала цей псевдо-автопортрет в 10 разів дорожче. Ну, за автограф. Я згадую інший портрет. Знаєте, Оскар Уайльд, він дуже гарно і влучно сказав, що вірити можна тільки тим портретам, на яких майже не видно моделі, проте дуже добре видно самого художника. Його знаменитий твір – портрет Доріана Грея.
такий філософський твір, де людина намагається, вона нібито лишається зовні такою прекрасною, молодою, цвітучою, але всередині йде страшний розпад. І мене завжди цікавило питання, чи здатен портрет зафіксувати найкращі духовні якості людини? Чи здатен портрет, зафіксувавши ці найкращі якості людини, зробити саму людину краще? Як ви вважаєте? Оце так трошечки філософське таке питання, можливо, але мені цікаво, бо мені здається, що в кожному художнику, портретисту є і філософ, і терапевт, і психолог. Ну, з приводу портрет Доріана Грея, ну, це все ж таки Оскар Вальд трошки вигадав. Це ж 100%. Такого не могло бути. 100%. Да. От. Але художник, да, показує своє відношення до натури, ну, в роботі. Якщо йому людина подобається, він може зробити її краще, навіть, ніж вона є в натурі. А якщо не подобається, так може портрет навіть і не вийти. Останнє запитання.